12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго дня. Вибух прогримів поблизу православної церкви на півночі Єгипту. Щонайменше 21 людина загинула, ще близько півсотні постраждали. Жодне терористичне угруповання поки не взяло на себе відповідальності та припускають, що атаку у день свята вербної неділі влаштували ісламські бойовики. Атаки на церкви християн-коптів у Єгипті відбуваються доволі часто. Копти складають близько 10% населення країни. До 6 зросла кількість жертв вибуху у житловому будинку польського міста Свободзице. Серед них двоє школярів. Трагедія сталася напередодні. Тіла усіх загиблих виявили під завалами. Рятувальники продовжують роботу, бо точно невідомо, скільки людей ще можуть бути під уламками. Кілька мешканців зуміли вибратися самостійно, ще кількох витягли рятувальники, доправили до лікарні. Остаточно причини обвалу двоповерхової будівлі поки не встановили. За версією Державної пожежної служби, стався вибух газу. Українців серед загиблих чи постраждалих немає. У Росії потяг Москва-Брест зіткнувся з електричкою. Інцидент стався вночі в Москві, неподалік від житлових будинків. Аварію спричинив нетверезий, що перебігав колію. Машиністу електрички довелося екстрено гальмувати на підйомі. Потім електропоїзд покотився назад і зачепив пасажирський потяг Москва-Брест. Постраждали майже 50 людей, 12 з них в лікарні, шестеро у тяжкому стані. Серед поранених – два машиністи. Ви безпальники. У зоні АТО четверо поранених. Наших військових бойовики збільшили кількість атак за добу 59 обстрілів. Найбільше на Маріупольському напрямку. Там під ворожим вогнем Широкине, Водяне, Мар'їнка. Бойовики били з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Також під постійними обстрілами наші захисники у Красногорівці, Гнутовому та Павлополі. На Донецькому напрямку найманці атакували з озброєння БТР та мінометів. Сили АТО у Верхньотурецькому, Гарячі також у Пісках, Мар'їнці та Авдіїв. Тут активізувалися і ворожі снайпери. На Луганському напрямку неспокійно поблизу Новоолександрівки та Донця. 50 чоловік. На Донецькому напрямку Авдіївка залишається найгарячішою точкою. Ворожий вогонь тут не вщухає ні вдень, ні вночі. Найманці провокують наших армійців на відповідь та вдаються до психологічного тиску. Анастасія Федченко із передової. Дня ще з першого числа не було, щоб не обстрілювали позиції. Переважно стрілецька зброя не дає там голови підняти. Снайпер працює кожен день, пролітає біля військовослужбовців наших прямо от над головами. На позиціях поблизу Авдіївки тишу рахують у годинах і навіть хвилинах. Ворожі обстріли тривають і вдень, і вночі. Часто працюють із кількох видів зброї одночасно. Коли починає працювати пулеметчик, виходи оці цих їхніх мін. Вони перекривають, тобі їх не чути. Работали АГС, работали міни, мінометы работали. 82-й міни, вот эти вот, Васильок. На вишибном заряді вистрілюють 300-400 метрів. Не слышно вистрілу, ну падають. Лука – один із найстарших захисників Авдіївської промзони. Йому 59. За плечима кілька збройних конфліктів в Африці. Великий бойовий досвід допомагає воювати тут, за рідну землю. Ні, що це? 28 горного. Це стріляє автомат. Тук-тук-тук-тук. Ми називаємо їх дятлами, хто-то говорить щелкунчики. Кремлівські найманці намагаються спровокувати наших армійців на вогонь у відповідь, щоб звинуватити в зриві домовленостей. Вдаються і до психологічного тиску. Кричать, укропи, уходіть відсюди, трактористи, їдьте к собі на родину. Дім Сєпара у Луганську. Звідти приїхав кілька років тому, але позивний отримав за походження. Каже, спершу ображався, потім звик. Його рідня нині під окупацією та підтримують чоловіка. Так само, як і дружина та діти, за якими дуже сумує. В отпуск хочеться, діток, ви бачите вже. Старший 12, дочки, потім 9, сину 4 годика і наймолодшій дочці 2 годика. Стараюсь дзвонити, коли не стріляють. Я говорю, все нормально. Попри постійні провокації, наші армійці надійно утримують позиції і не віддадуть ворогу жодного сантиметра рідної землі. Анастасія Феченко, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти. ICTV. США можуть завдати нових авіаударів по Сирії, заявив президент Дональд Трамп, підтвердив, готовий діяти військовими методами у разі необхідності та відповідно до національних інтересів. 7 квітня Збройні сили Сполучених Штатів випустили майже півсотні ракет «Тамагавк» по авіабазі у Сирії. Атаку здійснили після того, як сирійські війська застосували хімічну зброю проти мирного населення. Тоді загинули понад 70 людей, серед них діти. У листі до Конгресу Трамп пояснив, важливо послабити сирійську
українську армію, щоб не дозволити так жорстоко поводитися із людьми. Також необхідно сприяти стабільності в регіоні та запобігти ще більшій гуманітарній катастрофі. Американські сенатори також попередили Москву, можуть запровадити додаткові санкції за підтримку режиму сирійського президента Башара Асада. Наші боксери знову довели, вони найкращі. Василь Ломаченко, Олександр Усик та Олександр Гвоздик напередодні на американському ринзі відстояли свої чемпіонські титули. Чемпіон світу за версією WBO у другій напівлегкій вазі Василь Ломаченко захистив титул, відправивши у технічний нокдаун американця Джейсона Сосу. Це сталося у 9-му раунді. Олександр Усик, чемпіон світу за версією WBO у першій важкій вазі, переміг за очками Майкла Хантера-молодшого і також довів, що гідний титула. А напівважковаговик Олександр Гвоздик здобув дуже яскраву перемогу у бою з кубинцем Юнесом Гонсалесом. Нокаутував його у 3-му раунді. Подзвонив і привітав чемпіонів президент Петро Порошенко, а на своїй сторінці у Фейсбуці написав гордий, що український гімн тричі лунав на честь наших перемог. По перемогу 21 кілометр у Києві відбувся 7-й напівмарафон. Свої сили випробовували майже 9 тисяч учасників із 50 країн світу. Стартували на контрактовій площі. Наша Юлія Кирієнко бігти не бігла, та про настрої спортсменів усе дізналася. Это что мы делаем? Ну, вообще разминка процес очень долгий, поэтому если ты побежишь с холодными мышцами, будет очень сложно. Для мене це спосіб зігрітися, для Михайла розминка. Холодний ранок не привід відмовлятись від забігу, тим паче, якщо готувався до нього кілька місяців. Тож 15 хвилин перед стартом обов'язковий розігрів. Нужно порозтягиваться. Так, так. Обязательно. Ну, я не буду бігати, але мені просто холодно. Михайло тут з дружиною. Каже, вона винуватиться того, що рік тому полюбив біг. Жінка займається ним давно. І для неї недільний марафон – лише розминка перед великими стартами. У мене велика ціль, на самом деле, осінню – це марафон. Сьогодні це буде як тренування. Поэтому я бігу в дуже легкому темпі, тому що знаходжусь на етапі постановки техніки. Кількість спортсменів на один квадратний метр контрактової площі просто зашкалює. Загалом у столичному півмарафоні виявили бажання взяти участь 9 тисяч людей. Це на 2 тисячі більше, ніж торік, кажуть організатори. Люди різного віку та фізичної підготовки, а головне – мотивації. Одні біжать за… Ми стараємося підтримувати здоровий образ життя. Інші – заради благодійності. Першими на дистанцію виходять професіонали. Тут спортсмени не тільки українські, а й 48 країн. За ними ті, хто хочуть бути схожими на них. Найдовша дистанція – 21 кілометр. Це як 50 разів обігти навколо Олімпійського. Ще в 2003 році спортсмен з Дніпра здолав її за годину і 2 хвилини. І з того часу цей рекорд залишається непобитим. Але сьогодні є всі шанси. Дистанції для забігу різні. Найкоротша – для дітлахів від 100 метрів. Естафети та півмарафон будуть тривати півдня. І при такій рекордній кількості учасників організатори цьогоріч збільшили призовий фонд. Тепер ті, хто фінішують першими, отримують по 25 тисяч гривень. Торік було 10. Та в планах прийняти в столиці чемпіонат світу з півмарафону 2020. Ми в цьому році піднімаємо статус мероприятия. Тут йде сьогодні сертифікація, є офіційні комісари, представники від ЯФ, які оцінюють события і будуть давати йому оцінку. Якщо все добре, ми виконуємо нормативи, то ми отримаємо бронзовий статус. І на сьогоднішній день в Україні ні одної гонки такої немає. Поки Україна виборює бронзовий статус, бігуни починають фінішувати першими у забігу на 5-кілометрову дистанцію. Все супер. До встановлення рекорду залишаються лічені хвилини. Дівчата-волонтерки готують медалі. Самі такі нагороди отримують ті, хто здолає 21-кілометрову дистанцію. Тут ми бачимо, що люди, які замовляли гравіювання, буде їх особистий час та їхнє прізвище, ім'я по батькові. А Мосов тут зображений і тут написано «I'm finisher». Я вважаю, що побігти таку дистанцію – це є справді перемога над собою. На фініші наростає напруження. Перший спортсмен вже за 100 метрів від стрічки. Кілька секунд. Лідирує спортсмен із Кенії. Не вистачило трохи більше 2 хвилин, аби перевершити рекорд українця. Та цьогоріч наш спортсмен прибігає ще з 2 хвилиною затримкою і посідає 3-тє місце. Каже, абсолютно задоволений. Ну, зараз 3-тє, конкуренція була хороша. Юлія Кирієнко, Юрій Градовкін, Факти, ICTV.
На Черкащині руйнується Тясминська дамба. Вона захищає від підтоплення 26 населених пунктів, зокрема райцентри Чигирин і Смілу. Нині дамба просіла на півметра, усе через великий потік вантажівок. Бетонку поклали понад 60 років тому. Проєкт такого навантаження не передбачав. Однак рух не обмежили. На ремонт дороги треба 6 мільйонів гривень. Управління водних ресурсів просить службу автомобільних доріг взяти на баланс бетонку на дамбі. Дорожники твердять, це має вирішувати Кабмін або Укравтодор. Розрушається саме покриття бетонне. От розрушається обочина, яку ми бачимо, ширина її вже до 3 метрів, тому що первоначально вона мала ширину метр-півтора. Сьогодні дамба сповзає в сторону річки Тясмінь. Дренажна система, яка може, так сказати, прийти в непридатність. Легендарна будівля Великобританії відсьогодні на ремонті. Лондонський Біг Бен будуть оновлювати 3 роки. Востаннє один із найвідоміших британських символів влагодили 1985-го. Влада Лондона вже давно планувала реставрацію, адже годинник почав відставати. Механізм потребував термінового відновлення, тож на кілька місяців дзвони годинника стихнуть. Спочатку поремонтують його, потім вежу. Вартість проєкту майже 30 мільйонів фунтів стерлінгів. Усі будівлі застаріли, прогнили, є дірки на даху та інші пошкодження вежі. Тож, в основному, ми будемо боротися із процесом руйнування, щоб передати легендарну споруду майбутнім поколінням у хорошому стані. Пакистанська активістка Малала Юсуфзай стала наймолодшим послом миру ООН. Їй всього 19, і вона буде опікуватися питанням доступу жінок до освіти. Саме за це право Малала боролася з 11 років. Писала блог про те, що таліби забороняють дівчатам навчатися. Згодом бойовики обстріляли автобус, у якому вона їхала. Малала вижила, тривалий час лікувалася у Великобританії. Тепер мешкає там і не припиняє боротися за права жінок і всіх людей. 2013-го отримала премію за свободу думки імені Андрія Сахарова, а 2014-го – Нобелівську премію миру. Із 10 квітня Малала Юсуфзай почне офіційно виконувати обов'язки посла миру ООН. Напередодні у Міжнародний день довкілля на Чернечій горі в Каневі народною толокою прибирали територію Шевченківського національного заповідника. Від хащів і чагарників очищали відновлену хату, де був перший народний музей Тарасова світлиця, також простір навколо могили Шевченка. Це лише частина масштабного проєкту, завдяки якому до Канева, сподіваються, у заповіднику приїжджатимуть ще більше туристів. Більше 10 років вона закрита. Зараз теж, ви знаєте, не так багато фахівців по крівлі і так далі. Зараз збираємо кращих і кращих, щоб це зробити. Це ми зробимо без бюджетних грошей. Це ми зробимо колектив і наш громадський рух. Але вже серйозніші речі, звичайно, ми самі не витягнемо. Це привернення уваги всіх до того, що Канев і Шевченко був і залишається таким символом духовності. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. В Україні православні відзначають вербну неділю. Гілочки верби освячують у церкві і несуть додому, аби силу дерева передати усім рідним. А по дорозі жартома б'ють зустрічних. Освячену вербу використовували у народній медицині. І відваром напували дітей, лікували від застуд, головного болю, розладів шлунку. Вербна неділя – свято, яке українці намагалися провести у колі сім'ї. Нині у православних піст, причому перед Великоднем найсуворіший тиждень, але сьогодні ще дозволялося їсти рибу, нею і обідали після церкви. Зі святом вас! На цьому все. О 18.45 не пропустіть «Факти тижня» 100 хвилин із Оксаною Соколовою. Ну, зустрінемось завтра о 8.45. Гарної неділі!